Всім привіт! В сьогоднішньому моєму відео я спробую поділитися своїми думками і розказати трохи про цифрове керування, про те, на що його запропонували, що таке DCC, як команди дістаються від контролера до локомотива і що ми можемо зробити за допомогою цифрового керування, як ми можемо модифікувати поведінку своїх локомотивів в той чи інший бік. Спочатку трохи теорії, на жаль, теорії, тому що в мене немає аналогового контролера, щоб показати це на практиці. Але в теорії аналогове керування моделями залізниці було дуже просте. І є зараз дуже просте. Струм подається на дві рейки, з рейок знімається струм напряму на мотор. Якщо ми додаємо силу струму на рейки, локомотив їде швидше. Якщо прибираємо силу струму, локомотив їде повільніше або зупиняється. Якщо ми хочемо, щоб локомотив поїхав в інший бік, ми міняємо плюс і мінус на рейках і локомотив їде в інший бік. Це виглядає дуже просто і дуже гарно до тих пір, поки ми не хочемо додати другий локомотив на наш макет. І тоді виявляється, що обидва локомотиви їдуть однаково в одну ж ту ж саму сторону при зміні сили струму на рейках. І на великих макетах аналогових для того, щоб могли багато людей керувати великою кількістю локомотивів і насолоджуватись разом моделями залізниць, довелося ввести такі поняття, як блоки. Макет залізниці ділився на різні блоки, вони керувалися окремо один від одного. І для того, щоб керувати локомотивом, фактично керували блоками, перемикаються між блоками і керують одним локомотивом. Зазвичай одна людина керує тільки одним локомотивом. Що, звичайно, наближає макет залізниці до реальної залізниці, бо в реальній залізниці неможливо, щоб два локомотиви були на одному блоку. І неможливо, щоб одна людина керувала більш ніж одним локомотивом. Але з точки зору любителів, які тільки входять в це хобі, це різко ускладнювало для них поріг входження, тому що все, що тобі залишалось, це твоє зібране коло, яке ти купив, і один локомотив, який ганяє по колу, от як зараз локомотивчик в мене катається, а другий стоїть. Бо все ж таки в мене цифрове керування, а не аналогове. І що ж, як вийшли з цієї ситуації, яким шляхом пішли, щоб якось зробити легшим насолоду від керування моделями залізниць для новачків, запропонували цифрову систему керування. В цифровій системі керування з'явилось таке поняття, як командна станція, до якої підключаються рейки і яка передає струм на рейки. Також з'явилось таке поняття, як контролер для передачі команд для цифрової станції. В моєму випадку контролер – це Smart Controller Lite від Pico. Командна станція – це Smart Box Lite від Pico G. Коли я за допомогою контролера, зараз у мене вибраний 5-й локомотив, це мій дизель-локомотив, і я за допомогою контролера, наприклад, додаю швидкість локомотиву, контролер каже командній станції передати цю інформацію
на локомотив. Командна станція генерує відповідні DCC команди. І всі декодери, які на даний момент отримують струм з рейок, отримують також цю команду. І відповідно той декодер, адрес якого співпадає з адресом, який знаходиться в DCC-пакеті, виконує цю команду. Тобто в нашому випадку декодер, який стоїть на дизелі, має номер 5, він отримує цю команду і поїхав з швидкістю 10. Декодер, який стоїть на електролокомотиві, в нього команда, в нього адреса 4, він теж отримав цю команду, але ніхто нікуди не поїхав. А що ж таке декодер, який стоїть в наших локомотивах і який дозволяє керувати цим всім? Я зараз покажу на прикладі моєго електролокомотива. Ось електролокомотив. Як бачите, мотор у нього тут схований. З коліс знімається струм, іде на плату. Це не є декодер, це просто плата, яка підготовує ваш локомотив до того, щоб він був цифровим. Фактично, якщо у вас в локомотиві є така плата, але нема декодера, локомотив вже є DCC, так званим DCC Ready. Декодер же це оця маленька платка. Вона заізольована, щоб, не дай Боже, не було ніде струм не пробивав. І цей декодер фактично є мізками нашого локомотива, який керує всім тим, що відбувається, що може робити наш локомотив. В нашому випадку декодер це наш достатньо примітивний, це хобі-декодер від Pico. Він вміє не так вже і багато всього, він вміє їздити, звичайно. Він вміє вмикати світло в нашому локомотиві. Я зараз увімкну, щоб було видно вам. Загорілося світло на локомотиві. Також це вже я перейшов до функцій, які декодери. Зазвичай декодери підтримують до 29 функцій. Цей по стандарту. Цей Pico Hobby декодер має тільки 3 функції. Перша функція – це світло по напрямку руху. Наприклад, якщо ми поїдемо зараз в інший бік, то світло загориться з іншого боку. Тобто, як ми їдемо вперед, де в нас їдемо вперед, там в нас і світло горить. Також в цього декодера є функція маневровий режим. Це функція, коли ми вмикаємо цю функцію, локомотив починає їхати в 2 рази повільніше. І функція моментальної відповіді на команди, які подаються з командної станції. Це функція, яка, я б сказав би, не потрібна в житті, але хай є, то хай є. Добре, якщо ми кажемо про щось більш продвинуте, якісь декодери, які підтримують більшу кількість функцій, то в першу чергу, звичайно, це функції звуку. Дуже багато декодерів продвинутих підтримують різноманітні звуки, які може видавати ваш локомотив, звук, як заводиться мотор, гальма, перемовини з диспетчером і таке інше. Також декодер може керувати пристроєм димогенератору, якщо у вас на дизелі або на паровому локомотиві стоїть димогенератор. Це виглядає дуже гарно і красиво. Це теж керується декодером і можна відповідні команди подати з вашого контролера. Добре, але
Що ще ж можна? Тобто все одно якось локомотиви ж їздять з якоюсь сталою більш-менш швидкістю. Так, ми можемо керувати швидкістю, але ж ми і в аналоговому режимі могли керувати швидкістю. Просто тоді був тільки один локомотив, тепер ми можемо керувати більше, ніж одним локомотивом на макеті. Але що ще ж цікаво ми можемо зробити за допомогою цифрового керування? Стандарт DCC, крім цього процесу керування локомотивами за допомогою декодерів, також представив можливість змінювати поведінку декодерів за допомогою так званих configuration variables, змінних конфігурацій. І за допомогою цих змінних ми можемо, наприклад, змінити адрес декодера, ми можемо змінити поведінку декодера для локомотивного декодера, наприклад, прискорення та гальмування декодера, можемо змінити можливість роботи локомотива в аналоговому, тільки в цифровому або в аналоговому цифровому форматі і таке інше. І зараз я вам покажу, як можна це зробити. Я поставив свій локомотив, який у мене на адресі, 5-му адресі, поставив на програмний трек. Програмний трек – це спеціальний трек, який використовується тільки для програмування декодерів. На ньому не діє керування, тобто локомотив не може їхати. Бачите, я міняю для 5-го локомотива швидкість, але він не їде. І тепер першим ділом я хочу змінити адресу з 5-го на 276. Це адреса локомотива, номер локомотива, який на ньому прямо записаний. Адреса локомотива можуть, є два види установки адреси локомотива. Це коротка адреса, коли це адреса від 0 до 127, і довга адреса від 128 до 9999. В першому випадку використовується конфігураційна змінна номер 1, і ми можемо зараз прочитати, наприклад, і побачити, що у цього локомотива 5-та адреса. Переходимо в меню програмування на Programming Track, це другий пункт меню. Вибираємо, який CV ми хочемо редагувати або подивитись. І ми бачимо, що value у цього CV дорівнює 5. Ми хочемо поставити value 276. Для того, щоб це зробити, необхідно змінити конфігураційні змінні 17 і 18, а також внести зміни в конфігураційну змінну 29 для того, щоб сказати декодеру, щоб він використовував довгу адресу. Тим, хто хоче зрозуміти, як правильно ставити довгі адреси, в конфігураційній змінні 17 параметрі ми зберігаємо, тобто ціле значення відділення числа, яке ми хочемо використовувати, на 256 плюс 192, тобто в нашому випадку 276 поділити на 256 буде 1, і плюс 192 це буде 193. Ми заходимо в 17-ту конфігураційну змінну і ставимо їй значення 193. Для 18-ї конфігураційної змінної ми ставимо рештку відділення, тобто це буде 20. І крім того, нам треба змінити 29-ту конфігураційну змінну, виставити 5-й біт в одиницю,
щоб сказати декодеру, щоб він використовував довгу адресу. 5 біт це, відразу скажу, число 32, тобто нам треба 32 додати до того числа, який зараз в 29 зміні, це 6. Тобто ми записуємо сюди значення 38. Тепер наш локомотив буде використовувати 276 адресу замість 5. І, в принципі, ми можемо відразу це перевірити. Переходимо в меню локомотивів. Вибираємо 276 адресу. Додаємо швидкість і наш локомотив поїхав. Я тут вже на самому контролері зробив ці зміни. А 276 адресі локомотив дизель, іконку поставив, все таке інше. Це те, що може зробити контролер Pico. Тепер давайте подивимося, що ще можна зробити, змінюючи конфігураційні параметри. Не менш важливі конфігураційні параметри, які ми можемо міняти в декодері, це параметри, які відповідають за мінімальну швидкість локомотива, максимальну швидкість локомотива, швидкість його прискорення та гальмування. Знову ж таки, зазвичай в декодерах є два способи задавати ці параметри. Проста табличка – це конфігураційні зміни від 2 до 6. І так звана табличка швидкості – це конфігураційні змінні від 66 до 94, якщо я не помиляюсь. Але в моєму випадку в Pico декодері я можу використовувати тільки перший спосіб. В даному випадку у нас є мінімальна швидкість, яка, давайте знову перейдемо в режим програмування. На програмному треку. Мінімальна швидкість у нас в конфігураційній змінні 2. Вона встановлена в 2. Швидкість прискорення – це конфігураційна змінна 3. Швидкість прискорення – це теж 2. Це дуже цікавий параметр. Тобто, чим більше це значення, тим повільніше, тим менше прискорення у локомотива. Тобто, якщо поставити тут value, наприклад, 5, наш локомотив буде пришвидшуватись більш повільно, ніж він робив це зараз. Далі в нас є конфігураційна зміна 4. Це швидкість гальмування, та ж сама, що і третій параметр, тільки навпаки, як швидко локомотив буде гальмувати. Знову ж таки, чим більше значення в цій конфігураційній зміні, тим повільніше буде гальмувати локомотив. В 5 параметрі це середня швидкість локомотива, це максимальна швидкість локомотива. Максимальне позначення цього параметру це 63. І в 6 параметрі у нас середня швидкість локомотива, яка повинна бути значення якої повинно бути між значенням із параметра 2 та параметра 5. Давайте відразу змінимо 3 та 4 параметри відповідно. Тобто я хочу, щоб мій локомотив прискорювався і гальмував трохи повільніше, не так швидко, як він це робить зараз. І 4, наприклад, хай буде секундочку, 3. 5 і 4. Хай буде 8.
І спробуємо запустити локомотив і подивитись, як швидко він тепер прискорюється та гальмує. Спробуємо тепер, як рухається наш локомотив. Нагадаю, що він тепер на 276 адресі. І ставимо дуже швидку, дуже велику швидкість. А тепер спробуємо скинути його до нуля і подивитися, як швидко локомотив буде гальмувати. Як бачите, локомотив проїхав ще достатньо відчутну відстань, поки зупинився, хоча я дуже давно скинув його швидкість до нуля. Таким чином, змінюючи прості конфігураційні змінні, ми можемо змінити поведінку нашого локомотива і добитись того, що він буде їхати саме так, як нам потрібно. Може спробувати зробити його поведінку зробити більш подібною до поведінки прототипа і таке інше. Чи можна якось ці зміни конфігураційних змінних використовувати прямо на макеті, коли ми возимо наші локомотиви? Наприклад, коли ми додаємо до локомотиву великий товарний состав і хочемо, щоб це якось відобразилось на швидкості локомотива, на його прискоренні та гальмуванні. Взагалі-то стандарт DCC не підтримує можливість програмування окремих локомотивів на головному треку. Про це так і написано, що якщо ви намагаєтесь програмувати локомотив на головному треку, повинен бути тільки цей локомотив, який ви програмуєте, на головному треку. Але сучасні контролери і сучасні декодери підтримують можливість програмування локомотива за допомогою вказання адреси локомотива і всіх необхідних даних, яких хочеться запрограмувати. Причому при цьому всі інші локомотиви та декодери лишаються недоторканими. І давайте спробуємо це зробити на цьому дизель-локомотиві. Зараз в нього стоять значення конфігураційних змінних 3 і 4, вони встановлені в 2, тобто він дуже швидко розганяється, дуже швидко гальмує. Давайте просто перевіримо це. Максимальна швидкість дуже швидко він розігнався. І не дуже швидко, але все ж таки швидко загальмував. Давайте трохи йдемо назад. Підгонимо до нього товарні вагони. І тепер змінимо, мабуть, ще додамо інший локомотив, щоб було для повної чистоти експерименту. Хай стоїть на колії. І тепер для першого локомотиву, для дизель-локомотиву за номером 276, змінимо конфігураційні змінні 3 і 4 на якісь дуже великі значення, наприклад, на 10. Беремо наш контролер, переходимо в режим програмування, як і раніше, але тепер програмуємо на головному треку, це 3-й пункт. Тут потрібно вказати адресу локомотиву, для якого ми робимо програмування, як і раніше, конфігураційну змінну номер 3. В цьому випадку ми не можемо читати значення цих конфігураційних змін, ми можемо їх тільки міняти. І значення ставимо в 10. І те ж саме робимо для конфігураційної змінної 4. Теж значення ставимо в 10. І спробуємо запустити локомотив і подивитись на його динаміку. Також відразу ставлю на максимальну швидкість. Як бачимо, локомотив починає розганятися набагато повільніше.
І тепер скидаємо швидкість на 0. Швидкість встановлена на 0. А локомотив ще більш ніж коло проїхав. І таким чином ми можемо керувати поведінкою наших локомотивів навіть на нашому макеті, наприклад, відображати те, що в нього є якесь навантаження, або в нього не стало якогось навантаження, і це додасть ще більше реалізму до наших покатушок. Мабуть, на сьогодні це все, про що я хотів би розповісти в розрізі цифрового керування стандарту DCC та можливості маніпуляції нашими змінними для керування вашого локомотива. Дякую, до нових зустрічей.